Полігон є невід'ємною частиною технологічного циклу. За рік 10% вилученої під час переробки сировини повертається до виробництва. Тому нова спроба депутатів відібрати цю територію для підприємств – відчутний удар. Будь-яке звинувачення у забрудненні довкілля промисловці вважають притягнутими за вуха. Врут обо всьому. О ситуации, о некой предполагаемой перспективе. Говорят о некоторой угрозе, которая вроде бы исходит из палки средней. Надевают все это вранье в такие одежды и проявляют для себя таких великих людей, которые заботятся о нечтом таком, которое даже на сегодня вообще нельзя никак обозначить. Усі документи на володіння та користування територією у заводів є. Як зазначає заступник голови правління ВАД «Запоріжсталь» Олександр Рокцон, вилучати балку з власності підприємств держава права не має. Такі дії можуть проводитись лише щодо місць видобутку корисних копалин. Нехтування законом керівники пояснюють підступами рейдера, для якого полігон – справжня золота жила. Собственник, по нему заведено уголовное дело от укрытия, от налобложения в особо крупных размерах. Это уголовное дело не закрыто. Но эта фирма «Диарома» имела лицензию, срок лицензии истек. В прошлом году, используя суд запорожский, «Диарома» восстановила эту лицензию еще на 5 лет, непонятно почему. И сегодня муссируется вопрос и в Киеве, и в Запорожье с помощью определенных депутатов, чтобы восстановить возможность работать и работать в тени. Як стверджують фахівці, за умови зберігання темпів праці територію повністю очистять за 5 років. За словами голови правління ВАД «Дніпроспецсталь» Даніеля Валка, тільки на перший етап цих робіт підприємство витратило 25 мільйонів гривень. Розпочали з боротьби з криміногенною ситуацією та стихійною експлуатацією відвалів. Коли ми не контролювали цю балку, яка є частиною нашого заводу, частиною заводу Ферросплавного, частиною заводу «Запоріжсталі», то там на балке средней был просто беспредел. Там, другими словами, была настоящая Чечня. Там была стрельба, там была война, там постоянно были проблемы с безопасностью. Нині у балці середній розпочато будівництво шлакопереробного комплексу. Вартість проєкту – 8 мільйонів євро. Тим часом металурги регулярно вкладають кошти у вдосконалення процесу переробки. Тот беспорядок, который навели вот эти фирмы, о которых мы говорим, которые разрабатывали шлаковые отвалы, нам это стоило еще дополнительно 10 миллионов гривен для того, чтобы это почистить. Іти шляхом своїх ворогів. У свою чергу керівники заводів також мають намір звернутися до уряду. У перемозі здорового глузду впевнені, адже закон України на їхньому боці. Людмила Бероєва, Тарас Чкан, «Час країни», Запоріжжя.